бізнес» в ефірі «Першого ділового». Вітаю! Що не презентація останніми роками державної програми розвитку агропромислового комплексу України, то для аграрія – сюрприз. І цього разу уряд спочатку запропонував скасувати галузеві підтримки і виділити тільки 4 мільярди 400 мільйонів гривень на компенсацію відсоткової ставки за кредитами, пов'язаними із купівлею землі. Комітет же з питань аграрної та земельної політики наполягає на збереженні на 2020 рік обсягу підтримки АПК на рівні 1% ВВП. Наскільки значних змін зазнає аграрний сектор України, через кілька хвилин розкаже гість студії Леонід Тулуш, експерт з аграрних питань. Після діалогу з гостем пропоную перерву на каву, адже дивитимемось сюжет про мозамбікський кавовий бізнес. І не пропустіть наприкінці програми останні аграрні новини та індекси цін на основні зернові та олійні культури. Майже 8,5 мільярдів гривень направлять на підтримку агропромислового комплексу України. Народні депутати ухвалили в першому читанні бюджет на наступний рік і хочуть зберегти рівень держпідтримки аграріїв в 1% ВВП. Профільний комітет пропонує спрямувати понад 4 мільярди гривень на програму здешевлення кредитів, пов'язаних з викупом земель, а решту розподілити на галузеві програми. Зокрема, 2,5 мільярди гривень закладено на підтримку тваринництва, переробки сільгоспродукції та рибальства. 600 мільйонів на закупівлю сільгосптехніки, 400 мільйонів – на підтримку хмелярства, закладення молодих садів, виноградників та ягідників. Ще 150 мільйонів гривень спрямують на підтримку фермерських господарств. Пане Леоніде, вітаю вас в нашій програмі. Зокрема, щойно пролунала новина про державну підтримку агропромислового комплексу України на 2020 рік. І хочеться почути вашу думку, як ви її оцінюєте. Я повторюю, що там збираються виділити 8,4 мільярди гривень, половина піде на компенсацію кредитних ставок на купівлю землі, половина на програму розвитку фермерства. Як ви оцінюєте? Ну, насамперед, доброго дня ще раз, шановні глядачі. Насамперед, я хотів би зазначити, що обсяг бюджетного фінансування розвитку аграрного сектора, він визначається положеннями бюджетного кодексу, пункт 42 розділу 6, який говорить про те, що на даний момент держава повинна виділяти на розвиток галузі не менше 1% від обсягу валового випуску продукції сільського господарства. З огляду за попередній рік, за 2018 рік на 2020 рік. 19 на 20, так? Ну, на 19 немає, на 20 виходячи з показників 18-го року. 18-го року. Оскільки там було 840, майже 850 мільярдів випуск валової продукції по всіх категоріях, відповідно, виробники можуть претендувати згідно норм бюджетного кодексу не менше 8,4 мільярда гривень підтримки, що і записано в положеннях бюджетного кодексу. От те, що подав з самого початку уряд, ця норма виконана не була. Відповідно, і в законопроекті 2144 уряд і пропонував скасувати положення цієї відповідного пункту 42, передбачивши, змінивши те слова не менше на не більше. Тобто таким чином може бути і ноль, а максимум 1%. Раніше було не менше 1%. Угу. От, оскільки ця ідея знайшла значний супротив в експертному середовищі, серед аграрних асоціацій, серед самих аграріїв, депутатів також, які представляють інтереси аграріїв. Тому, відповідно, і коли представлялася програма дій уряду, і попередній розгляд бюджету, тоді, відповідно, аграрії висловили відповідні зауваження, депутати, представники аграріїв, зауваження членам уряду. І, в принципі, вони погодились, в тому числі і міністр фінансів, вони погодились на те, що вони готові, скажімо так, дискутувати з цього приводу. Типу розглянути, так? Розглянути, так. І дійсно, от прийшов в п'ятницю, був, ви знаєте, перше читання проєкту Держбюджету 2020. І, відповідно, таке було формулювання, сформовано доручення уряду узагальнити ці пропозиції. Зрозуміло, що вже їх там багато, цих пропозицій. І для того, щоб вибрати ті інструменти, які найбільш ефективні, так, для того, щоб продовжити їх дію у 2020 році. Угу. До речі, про інструменти, про ефективність саме державної підтримки на програму розвитку фермерства. Як ви їх оцінюєте? Наскільки вони дійсно ефективні? Чи встигають аграрії? Чи всі звертаються за цією підтримкою державною кожного року? Наскільки, от, з вашої точки зору, ефективні ці державні програми підтримки розвитку фермерства? Ну, якщо говорити про державну підтримку, вона має декілька напрямків. По-перше, це традиційно
така важлива галузь, як тваринництво, тому що без державної підтримки тваринництва, там, виробництва молока Яловичини, воно, ну, будемо говорити, збиткове традиційно, і це традиційний напрям підтримки. Цілий комплекс питань, це чи не найбільша стаття підтримки. Також останні роки в Україні такий набув розвитку, такий напрям, як підтримка, компенсація вартості сільськогосподарської техніки. Так. Також там досить значні суми, на цей рік 680 і більше мільйонів саме на компенсацію техніки. От, і також ми вважаємо, що цей напрям достатньо ефективний. Чому? Тому що має бути якийсь мультиплікатор. Підтримуючи машинобудування, підтримуються інші галузі. Там виробництво металу, робочі місця в машинобудуванні. Тому програма має бути, ну, яка якийсь дає мультиплікаційний ефект. Також традиційно підтримується садівництво, виноградарство, також там 400 мільйонів виділено. Ну і відносно новий напрям, 2 роки він діє, це так званий фермерський мільярд, якщо ви пам'ятаєте. Так. На цей рік виділено 800 мільйонів на підтримку точково, саме для того, щоб фермери можуть брати участь і в інших програмах. Але для них, лише для них така цільова програма, 800 мільйонів виділено напряму, це їм підтримка, і 200 мільйонів виділено на поворотній основі, на видачу кредитів через фонд підтримки фермерів. Тобто, дійсно, цього року теж мільярд є, єдине, що частина з них, 200 мільйонів, на поворотній засаді. Ну і традиційно інструменти компенсації відсоткової ставки. Значних змін 2020 державна підтримка АПК зазнає у порівнянні з 2019 роком? Виходячи з того проєкту, який підготовлено початкового урядом, зазнає. Тобто, фактично, 2020 рік уряд спочатку запланував, що це буде унікальний рік, в якому аграрний сектор буде позбавлено практично повністю підтримки. Тобто за всі 20 років. І більше буде планувалося в перший рік, що сектор самодостатній, самостійно може функціонувати без підтримки. Єдина підтримка – це компенсація відсоткової ставки при придбанні фермерськими господарствами землі. Тому землі, що там планується з 1 жовтня, передбачається запровадження ринку землі, у фермерів можливостей таких фінансових немає, відповідно розглядається інструмент, і на це передбачено 4,4 мільярда гривень для того, щоб створити, по-перше, компенсувати ставку, по-друге, можливо передбачити діяльність якихось інституцій, типу фонду гарантування кредитів, тому що у них немає такої застави, яку можна передати банкам така, в оренду. От саме така допомога, вона буде ефективною, якщо у разі відкривають ринок землі, і от ці 4,4 мільярди гривень, вони, чи їх достатньо буде, чи ефективно буде воно все? Ну, все залежить від того, яка частина землі піде в ринок з самого початку, і наскільки фермери зможуть нашкребти якісь ресурси для того, щоб взяти ці кредити. Їм обіцяють продавати землю і в розстрочку, і так далі. От, по-перше. По-друге, чи буде встигне створитися інфраструктура відповідно. Тому що от зараз, наприклад, на минулому тижні набув чинності кодекс процедур з банкрутства, який прийнятий рік назад, і до якого треба було робити підзаконні акти. І незважаючи на це, ось буквально пару тижнів назад були ще зареєстровані законопроекти для того, щоб відтермінувати набуття чинності цим кодексом з процедур банкрутства. Чому? Тому що не була підтягнута нормативна правова база. Тобто там ще були певні нюанси, які були не враховані, які мали певні негативні наслідки. Те ж саме тут. Чи зможе уряд підготувати необхідні всі нормативні акти, відкатати, тому що ви розумієте, тут ви ще повинні розуміти те, що державна підтримка це певне має певну інерцію. Ті інструменти, які пропонуються, вони не завжди спрацюють на цей рік. Є певне, треба звикнути, щоб виробники зрозуміли, що з них хочуть. Це так само було минулого року. Минулого року була теж закладена велика підтримка, досить велика, вперше пряма підтримка. Але ж ви знаєте, що якраз у жовтні минулого року 2 мільярди з цієї підтримки було фактично із 6,3 мільярдів, більше 2 мільярди було забрано. Чому? З формулюванням не встигнуть освоїти, і це дійсно було так. 2 мільярди просто галузь по тих інструментах, про які я казав вище, а це майже, скажімо так, 30%, не змогла фізично освоїти. І уряд перекинув їх на інші. До речі, про не змогла фізично освоїти, також нещодавно пролунали такі, і зараз лунають новини в інформаційному, да, там, інтернет-порталах, про те, що збираються урізати 750 мільйонів гривень дотацій аграріям. І причина така, що також ці гроші, ці кошти не освоюються. Чи дійсно це така причина, що хочуть урізати ці кошти, і чи уріжуть дійсно їх? Ну,
По-перше, це ж закладена підтримка на 2019 рік була. Так, і тут хочуть є відповідний законопроект, який розглядався, законопроект, який стосується змін до держбюджету 2019, який розглядався в п'ятницю паралельно з проектом держбюджету 2020. Угу, вони йшли так казано в пакеті. Основний лейтмотив того законопроекту 2283 – це те, що уряд бачить, що він не виконує в першу чергу план надходжень по доходах. Чому? Тому що із-за валютного курсу надходження, які планувалися від розмитнення отримати, там ПДВ і інші, вони дійсно вже виконані не будуть, і уряд змушений зменшувати доходну частину, виходячи з тих макроекономічних показників, які є на даний час. Планувалося один курс, зараз інший курс. Це об'єктив. І паралельно під це вони підчищають, скажімо так, ті програми, які вони бачать, що можна десь підчистити. Там виділяється мільярд на шахтарів фінансування, бо там теж загрозлива ситуація. Паралельно вони і врахували, ну і плюси ще ж не забувайте, Мінагрополітики як такого немає. Відповідно, так, треба перекинути це фінансування з рубрики Мінагрополітики на розпорядника Мінекономіки. Угу. І паралельно з усіма всіми процесами, відповідно, вони вважають, Мінекономіки, Мінфін вважають, що ми не зможемо виконати, галузь не зможе виконати ці заплановані показники підтримки. На даний час, дійсно, обсяг освоєння складає трошки більше 50%. Але ж ви повинні враховувати, що державна підтримка, вона традиційна. Якщо взяти минулий рік, то станом на цю ж дату відповідний показник освоєння складав взагалі менше 30%. При цьому за жовтень, листопад і грудень швидко освоїли майже всі суми. Чому? Тому що майже по всіх програмах основний період освоєння коштів – це саме жовтень. От зараз, допустимо, дотація на корів. 15 жовтня міністерство, тільки комісія розглядала це питання про дотацію на корів станом на 1 липня. Розумієте, по всіх програмах такі дати – це жовтень, комісія приймає рішення про розподіл бюджетних коштів, листопад – виділення коштів. Тому вся підтримка, вона, як правило, всі ж розуміють, коли вона виділяється. Тому говорити, чи змогли б ми їх освоїти, чи не змогли – це вже питання риторичне. Якби була воля, просто єдине зараз в оцій, скажімо так, реформі Мінагрополітики, Мінекономіки, не зрозуміло, хто вже відповідає, скажімо так, за повноту освоєння цих коштів бюджетної підтримки. Вона залишилась на задньому плані. Стосовно зміни, що так сказати, урізали, то це майже всі основні програми. Це урізали і підтримку фермерських господарств з 800 мільйонів до 465, тобто 335 мільйонів з фермерів забрали. Це і підтримка тваринництва, забрали 570 мільйонів. І забрали фінансову підтримку і виробників через дешевлення кредитів і через придбання зерновозів. Там така була програма придбання зерновозів. Відповідно, вона також ці 200 мільйонів, які планували, їх також не буде. Єдиний плюс – це те, що збільшили. Тобто з трьох програм зняли кошти, але плюс в тому, що на програму здешевлення кредитів, кредитну субсидію 325 мільйонів додали. Було 127 мільйонів, стало майже 452. Тобто не можна сказати, що всіх програм, ще не якусь програму. І це було традиційно і минулого року. Тобто ситуація один в один повторюється з минулим роком. Також в жовтні знімали з усіх програм, а на кредитну субсидію додали. Так само і цього року додали. На 2020-й. Пане Леоніде, з огляду на нашу українську зараз ситуацію із можливим відкриттям ринку землі, та підтримка, яку планують на 2020 рік, наскільки вона дійсно буде доцільна, якщо розглядати її от в контексті нашої ситуації і порівняти з європейським досвідом? Там в країнах, де, наприклад, вже відкрито ринок землі, яка там підтримка? Чи от розумно буде? Дякую за запитання. Мені здається, якраз і цей аспект, він важливий, на нього звернути увагу. Чому? Тому що завжди ті, скажімо так, представники, які пропагують вільний ринок землі, вони якраз і вдаються до досвіду європейських країн, що він там існує. Але при цьому і дивна ситуація, тому що тут вони в питаннях ринку землі звертають увагу на європейський досвід, а в питаннях державної підтримки, бюджетного фінансування не звертають. Угу. Тому що якщо те, що винесено було на перше читання, буде остаточно ухвалено, як я вже говорив, галузь позбудеться взагалі державної підтримки. Взагалі. При цьому нема жодної країни Європи, де відсутня державна підтримка. Це по-перше. По-друге, те ж саме стосується і наших країн-сусідів. Що Росія, що Білорусія виділяють колосальні ресурси на державну підтримку розвитку сільського господарства. При цьому в них вона йде як на державному рівні, оскільки Росія – це ж федерація, на федеральному рівні, і, можливо, діють і місцеві програми в різних регіонах. Тобто з трьох джерел виділяються кошти. У нас на обласному рівні ця програма розвитку АПК, вона чисто декларативна. Там суми
не мізерні, там пару мільйонів максимум. Цей аспект також треба врахувати. І також врахувати те, що от, що найбільше не подобається, це те, що відсутня послідовність у діях уряду. У нас вже змінилося після Революції Гідності багато аграрних міністрів, і кожен з них мав своє бачення. Так. То ми там один з цей, потім на фермер крен пішов. Зараз пішли тільки залишити здешевлення кредитів. Ну не може виробник, він як, ну, як рибка акваріумна, розумієте? Він звикає до певного інструменту, і коли держава його, вибачте, кидає, він державі вже тоді не вірить. Розумієте? Розумію. Зокрема, це стосується програми, у нас недавно ще така була популярна тема, модна, вибачте, це створення сімейних фермерських господарств. Так. Сімейні фермерські господарства, був прийнятий відповідний закон, який там передбачав окрему групу оподаткування і так далі. Да. Тоді передбачався такий унікальний інструмент підтримки. Компенсація частини ЄСВ для працівників і для голів цих господарств. Угу. Уряд в липні місяці приймає постанову, який вже фактично легалізує сам порядок. А новий уряд на цю програму не закладає жодної копійки коштів. Яка довіра може бути після цього у товаровиробників до держави? Розумію. Так. Дуже вам дякую, пане Леоніде, за цю розмову, за ваші відповіді. На жаль, наш час добігає свого кінця. Щиро дякую. І будемо сподіватися на те, що державна підтримка на 2020 рік для агропромислового комплексу буде спрямована дійсно на розвиток всього нашого українського фермерського господарства. Дякую вам дуже. Дякую. Кава чи не улюблений напій багатьох? І я не виняток, тому з радістю в цьому сюжеті я розкажу вам про вирощування мозамбійської кави. На горі Горонгоса, яка підноситься на 1860 метрів, трудяться 400 фермерів. Збирають, а потім сортують кавові зерна. І мають прибуток, який дозволяє покривати їм всі повсякденні потреби. Мені подобається вирощувати каву, тому що це приносить дохід. Ці гроші я витрачаю на сім'ю. Купую мило, рослинну олію, підручники і все, що потрібно для господарства. На сьогодні виробництво кави в цих краях процвітає. Це не тільки приносить прибутки фермерам, а є справжнім порятунком для економіки країни в цілому. За останні 5 років ми пережили 2 роки активного збройного конфлікту, одну з найсильніших засух в Африці на південь від Сахари і масове захворювання сільськогосподарських культур. А зовсім нещодавно тут пройшовся циклон Ідай. Мозамбійські кавові зерна відносяться до преміум-класу. Дозрівають в тіні під іншими тропічними деревами, які ростуть на плантаціях, тому вони якісні, великі і з особливим смаком. А кілька років тому тут посадили перші 40 тисяч кавових чагарників. У цьому році ми вже посадили 300 тисяч кавових кущів і хочемо щороку висаджувати від 200 до 300 тисяч саджанців. Такі стратегічні плани розвитку кавового бізнесу насправді реальні. Адже кожного року до проєкту приєднуються нові фермери, та й на плантаціях буде кому працювати. Так як повстанці, які діяли в цій місцевості, уклали мир із владою. Тому в них є всі шанси освоїти нову професію. Майже 60 тисяч тонн томатів Україна закупила за кордоном за 3 квартали цього року. І цей показник вже вищий за обсяги 2018-го. У той же час істотно знизився експорт цих овочів і став найнижчим за останні 8 років. Станом на 1 жовтня Україна експортувала за кордон лише 6 тисяч тонн томатів. Аналітики зазначають, це сталося через те, що виробники переорієнтувалися на переробку. За 5 років виробництво томатної пасти та пюре зросло майже в 2 рази. Імпорт цієї продукції зменшився в 10 разів, а експорт, навпаки, виріс майже вдвічі. Поголів'я великої рогатої худоби в Україні скорочується. За даними Держстату, загальна чисельність корів зменшилася майже на 5%, свиней – на 3%. А ось поголів'я птиці в країні навпаки зросло – на понад 4,5%. О,
Овочі та фрукти дорожчають, яйця дешевшають. Держстат оприлюднив дані про середні споживчі ціни на товари і послуги. Найбільше, майже на 85%, зросли ціни на яблука і картоплю. Їх продають в середньому по 17 і 15 гривень за кілограм. А ось ціни на яйця навпаки знизилися на 24%. Відтак, десяток наразі можна купити за 19 гривень. Загалом споживчі ціни в Україні зросли більш як на 3%. Станом на 18 жовтня українські аграрії намолотили майже 18 мільйонів тонн кукурудзи. Про це повідомляють в профільному міністерстві. А динаміку цін на ринку зерна і продуктів переробки відслідкували в ProAgro Analytics. Попри суттєве подорожчання пшениці на експортному напрямку, гривневі ціни на зернові минулого тижня зросли досить помірно. На внутрішніх елеваторах тонна пшениці додала у вартості в середньому 100 гривень. На базисах переробників і в портах – 50 гривень. На базисі X-Works тонна продовольчої пшениці сягнула позначки у 4950 гривень. Ячмінь продавали щонайменше за 4050. За тонну кукурудзи на базисі Carriage Paid to Port пропонували в середньому 4400 гривень. Ціни на основні продукти переробки суттєвих коливань не зазнали. Попит-пропозиція на борошно вищого сорту на базисі X-Works коливалися в межах 7500-7900 гривень за тонну. Пропозиція на пшеничні висівки знизилася до позначки у 2900 гривень. Ринок нишевих зернових культур залишався стабільним з огляду на специфіку попиту і незначну активність. Зростання цін в середньому на 50 гривень за тонну відзначалося лише по житу. Вартість тонни фуражного гороху на базисі X-Works в середньому склала 5 тисяч за тонну. Попит на просо на цьому ж базисі застиг на позначці у 7600 гривень. І на цьому все. Дякую, що дивилися програму «Агробізнес». Зустрінемось за тиждень. Любіть свою справу і отримаєте хороші врожаї.